Мир Божий вам, вашій оселі, дорогі наші радіослухачі. Сьогодні наш гість Сергій Гула, він юрист і наш брат у Христі. Сергій, вітаю. Вітаю вас. Ну, давайте розпочнемо з вашої історії для тих слухачів, хто з вами знайомиться. І як ви прийшли до віри в Ісуса Христа, як ви прийшли до усвідомлення своєї потреби в Бозі через Христа і прийшли до церкви? Дуже дякую за таке гарне запитання. Напевно, що завжди я, як і кожна людина, задавалася сенсом життя. Знаєте, чим доросліший ти стаєш, ти думаєш, а для чого ти живеш? Що ти маєш зробити? Яке, в принципі, твоє покликання на цій землі? І коли я задавався ось цими питаннями, я можу сказати, що так чи інакше, через різноманітні роздуми, через спілкування з іншими людьми, я розумів, що очевидно є Бог. Тим більше, що я виріс, можна сказати, в релігійній сім'ї, де, в принципі, всі себе вважали віруючими людьми. Тому, коли постало таке серйозне питання, а які мої відносини з Богом, тоді і десь почався цей пошук, коли, я пам'ятаю, задавав собі питання: «Господи, якщо ти є, то проявися в моєму житті». І я можу сказати, очевидно, що Бог почув цю молитву, і на мій шлях почали з'являтися люди, які більше і більше мені почали говорити про Бога і про церкву. І одного разу так на роботі однієї, де я працював, була людина, яка ходила в протестантську церкву і сказала: «Чи ти би не проти сходити до нашої церкви? Ти послухаєш проповіді, ти послухаєш духовних пісень, і, можливо, тобі сподобається, і ти більше знайдеш Бога і свої відповіді на ті запитання, які ти шукаєш, про сенс життя, про своє покликання і тому подібне». І я можу сказати, що я вперше скептично поставився до цієї пропозиції, але думаю, нічого поганого з цього не буде, якщо я піду в ту церкву, яку мені друг мій пропонує, тим більше я послухав деякі речі, які він розказував про своє життя, і як Бог змінив його, тому що він розказував, що він був не дуже хорошою людиною, він робив зло для людей, він обманював, обкрадав людей, в нього в сім'ї не все було гаразд, в нього було 3 дружини, з якими він розлучився, а зараз в нього все прекрасно, і він живе вже довгий час з новою дружиною, в них є діточки. Я думаю, якщо дійсно ця людина говорить, що Бог реально працює в його житті, не просто на іконі, а реально працює в його житті, то я подумав, а давай дійсно я сходжу подивлюся. І коли я прийшов в цю церкву, я подивився, для мене багато чого було дивного. Але що точно було позитивним, це те, що мені сподобалось, що основна частина служіння була проповідь Слова Божого, яка якраз застосовувалась до конкретних практичних аспектів життя. І я думаю, оце дуже добре вони роблять, тому що я до цього часу і часу, напевно, як і всі, ходив в традиційні церкви на Воскресіння і на Різдво. І я можу сказати, що мені, в принципі, сподобалося, але я не думав, що я перейду в протестантську церкву. І після того, коли прийшло десь 3 місяці, як я вперше побував по цій церкві, я в один момент в неділю встаю, і я розумію, що я маю йти саме в цю церкву, куди мене запросили. Ніхто мені більше не говорив, ніхто мене більше не запрошував, ніхто, навіть цей друг мені вже не нагадував, тому що він на наступний день, коли він вперше мене запросив, запитав: «Як ти, що ти скажеш про церкву?» Я кажу: «Ну, цікаво, але це не моє», як я сказав. От. Але прийшло 3 місяці, і я зрозумів, що мені потрібно йти в цю церкву. І після того, коли я прийшов, я в цю неділю і покаявся. І після цього я вже кожної неділі приходив в церкву, навіть більше, коли відбувалися відповідні служіння додаткові, не тільки недільничні. І я можу сказати, що я розумію, оцей день, це якраз був день П'ятдесятниці. Це було 12-13 років назад, це був день П'ятдесятниці. І я розумію, що це особливий поклик Бога, і це
якраз відповідь ще на колись мою молитву, коли я запитував: Господи, якщо ти є, дайся мені знати, проявися. І Бог мені тоді проявився, і так я, в принципі, прийшов в церкву. Сьогодні ви з багатьма віруючими людьми, активними, соціально активними в суспільстві спілкуєтесь і бачите, що є чимало людей глибоко віруючих в усіх течіях, напевно, в усіх традиціях християнства і в традиційних стародавніх церквах так само. Угу. Так, безперечно, мені дуже приємно, що в тих чи інших сферах економіки, чи політики, чи громадської діяльності, соціальної діяльності, я дійсно зустрічаю багатьох знайомих людей, які є віруючими. І я думаю, що от саме через отаку критичну масу, яка приходить в різноманітні сфери суспільного нашого життя, щоб не просто собі будувати кар'єру, а щоб проявляти Божі і біблійні принципи, в Україні є майбутнє. В нашої держави, знаєте, є надія і шанс, що наша економіка, культура, мистецтво і тому подібне, різні сфери, будуть вздоровлюватися через людей, які несуть світло. Тому мені дуже приємно багатьох там зустрічати фахівців, і я думаю, що з роком в рік таких фахівців буде все більше і більше, і ми дійсно зможемо зробити все для того, щоб Україна була насправді християнською країною, а не тільки по назві. З нами Сергій Гула, він юрист, адвокат, керівник юридичного служіння Всеукраїнської християнської асамблеї. Ми поговоримо сьогодні багато про вашу діяльність, пов'язану з рухом Ніха Барництву. І те, що ви сказали щойно, що Україна, як і будь-яка держава, будь-яке суспільство, потребує людей посвячених. Оце слово «посвята», воно однокорінне, як на мене, всередині, зі словом «жертва». Uh-huh. Є таке слово «аскеза». Uh-huh. Тобто відмовлятись від свого інтересу. От, і в, ну, можливо, кілька слів про ініціативу організація в Національному Русі «Ніха Барництву». З чого все це взагалі почалося? Uh-huh. Для вас, саме для вас. Uh-huh. Дуже дякую. В один момент, коли я шукав все ж таки, як мені далі рухатись з одного періоду в інший, особливо молитовний, тому що для мене молитва – це не просто ритуал, це, знаєте, і час аналізу, і час формування свого майбутнього, і час формування кристалізації свого покликання. Я зрозумів, що Бог хоче, щоб я займався ось цим доброчесним рухом в Україні. Коли я задався питанням, а чи є в Україні сьогодні люди, які готові жити, не даючи і не беручи хабарів? Я думаю, чому саме хабарі? І Бог мене окунув в священне писання. І я був вражений, наскільки багато в священному писанні написано про хабарі і про хабарництво. Наскільки Бог не терпить хабаря, наскільки Бог дійсно називає, що це є важким гріхом, оскільки це нівелює правду і справедливість. Це ті істини, на яких Бог будує і своє існування, і свої взаємовідносини з нами, і дуже хоче, щоб будували ми між собою взаємовідносини, і щоб держава формувалась на цих принципах. І Бог мені показав, що саме через неправду у тих чи інших відносинах, яка замінюється хабарем, чиниться злочин або інколи йде конкретне прокляття на конкретну сферу. Тому Бог каже, покажи найперше віруючим, чому віруючі повинні відмовлятися від хабарництва, чому віруючі люди не повинні давати і брати хабарів. Тому що віруючі, якщо себе почнуть і будуть декларувати ось цю чесну позицію, що вони не дають і не беруть хабарів, це є шансом для очищення України, це є шансом для зцілення цієї землі. Тому що як би довго не боролися в нашій країні з корупцією, поки самі люди не приймуть доброчесного рішення, що вони не будуть брати участь в корупції, доти країна не буде змінюватися. Тому ідея руху була в тому, а давайте почнемо зміни в нашій країні, починаючи з себе.
починаючи з прийнятого рішення, що я не буду давати і не буду брати хабарів. Тому ми започаткували такий український антикорупційний рух, який не тільки стосується віруючих людей. Це також стосується і невіруючих. Наприклад, ми розробили спеціальну декларацію безхабарності. Люди, які підписують, от у мене вона з собою, які підписують, вони зобов'язуються, що вони в своєму особистому і професійному житті не дають і не беруть хабарів. На сьогодні менше ніж за рік таку декларацію підписали понад 2300 людей. Тобто, що я зрозумів? Так послухайте, у нас в Україні багато чесних людей. Є ще набагато більше, ніж ці підписали декларації. Значить, в нас є ця сіль. І в нас є це світло, яке може змінювати Україну. В студії Світлого Радіо юрист Сергій Гула. Якщо у вас будуть запитання, я думаю, що тема, в принципі, актуальна. У вас є шанс поговорити з юристом. 280-0305, 280-2625. Наші телефони в Києві, код міста Києва 44. Повернемося до розмови після короткої музичної паузи. Тужить, тужить орел сизий по своїй країні. Там панує ворог хижий і гніздо в руїні. Ой, послухай, орле друже, лиши смуток ту. Я крила, хоч би в цю хвилину, та ослабла моя сила, що й з місця не здвигну. Гей, розправив би я крила, хоч би в цю хвилину, та ослабла моя сила, що й з місця не здвигну. Перемогли кров'ю агенця та словом свого засвідчення і не полюбили життя свого навіть до смерті. Світлі гості на Світлому радіо. Наш гість Сергій Гула, у нас є запитання, чим хабар відрізняється від подарунка або благодійного внеску, як зараз говорять? Угу, дуже дякую, дуже гарне запитання, тому що дуже часто дійсно люди запитують, а
той конкретний подарунок, який дав, чи це є хабарем, чи ні. Найперше, можу сказати, що на нашому сайті «Ні хабарництво» є дуже розлога стаття, щоб ви розуміли, чим хабар відрізняється від подарунка. Але якщо основні аспекти, то тут необхідно сказати, що хабар – це завжди даяння або наперед, або під час процесу. А подарунок, або часто кажуть вдячність, вона лише в кінці. І то лише добровільна. Хабар є обов'язковим. Подарунок є добровільним. Хабар, як правило, він творить неправду. Подарунок не скривлює, наприклад, путі правосуддя. Хабар, як правило, створює нерівні умови між тим, наприклад, хто дає і хто не дає. Між тим, хто може дати, або хто є бідним і не може дати. Подарунок не створює привілейовану вам становище над іншими людьми. Це такі, знаєте, загальні принципи, які ми повинні керуватися перед тим, чи давати подарунок чи хабар, чи ні. Тому що, якщо ви розумієте, що ви даєте конкретні чи кошти, чи інші матеріальні цінності, і ви розумієте, що десь буде порушення, або десь ви будете мати краще становище перед іншими, ви творите неправду, і цього робити не можна. Коли ми говоримо про благодійні внески, які дуже часто говорять, яка різниця між хабарем і благодійним внеском, це також і в нас багато інфографік на нашому сайті ви можете знайти, але основні речі я можу сказати. Перше, благодійний внесок завжди повинен вноситись на юридичний рахунок конкретної юридичної особи або організації. Тоді як хабар, дуже часто який замаскований під благодійним внеском, кажуть, що ви давали на руки, або вам просто якусь від руки виписують довідку, або просто, знаєте, таку папірець, який не має ніякої юридичної сили. Очевидно, це хабар. Друге, благодійний внесок має мати точне і чітке призначення. В самій квитанції, коли ви сплачуєте благодійний внесок, повинно бути зафіксоване призначення, для чого саме ви сплатили цей благодійний внесок. Зачасту в цих папірцях, які кажуть, що ви повинні сплатити благодійний внесок там в лікарні чи в дитячому садку, не пишуть взагалі ніякого призначення. Третє. Благодійний внесок, він і не то благодійний, що ви можете його сплачувати, а можете і не сплачувати. Від цього комплекс послуг, наприклад, медичних послуг чи освітніх послуг, ніяк не може змінюватися. Коли вас вимагають, що ви зобов'язані заплатити, то це вже не благодійний внесок. Це вже вимагання хабаря і це вже протиправна поведінка. Наступне. Коли вас просять сплатити благодійний внесок, ви маєте і повинні, навіть я кажу, повинні не тільки маєте право запитати про звіт по даному благодійному внеску або по благодійній організації, яка збирає ці благодійні внески. Тобто ви кажете, добре, я заплачу вам конкретний благодійний внесок, але ви мені, будь ласка, дайте піврічний або річний або місячний звіт використання коштів, які вже надійшли. Ви маєте на це право. Законодавство України сьогодні так регламентує відповідні норми і регулює відповідні відносини, що той, хто сплачує відповідно благодійний внесок або має намір, він має право отримати всю інформацію про рух коштів відповідно благодійного фонду. Тому що, як правило, благодійні внески збирає благодійний фонд. Якщо вам не можуть або не хочуть дати такого звіту, тобто ми говоримо про прозорість, то це очевидно, що корупційна схема, яка прикривається тими чи іншими чиновниками. Тому навіть наш рух, одне із головних наших завдань – дати людям інформацію, щоб просто людей не обкрадали і не обманювали, часто роблячи ті чи інші вивіски, що це благодійний внесок, тоді як це не є благодійним внеском, це просто є обман і обкрадання конкретних людей для того, щоб потім ці кошти використовувати не на хороші речі. Не на хороші речі. Наш гість Сергій Гула, маємо телефонний дзвінок. Олена, здравствуйте. Я вас привітую. Ой, большое спасибо.
случайно попала на эту передачу на кухне. И я поняла, мне открылось, что такое слово освещает нас, отделяет нас от этого мира. Потому что вот это, то, о чем вы рассказали, вот эта грань Божьего слова. Она, я, например, послушала и поняла вот эту разницу, и она мне еще больше осветила. Отделила от того, что в этом мире практикуется. Потому что, не все. Сейчас такое время, что придешь и не знаешь, как правильно поступить, и надо знать такие вещи. Благодарю вас. Я хотела сказать, что я когда вот на базаре что-то покупаю и вижу, если, знаете, весы там стоят где-то в палатке, а огурчики здесь, и там еще бананы какие-то лежат, я понимаю, что что-то там не так, вот, то я обязательно, молодая девушка, вот, я говорю, девушка, хорошая у вас работа, и я говорю, вы только, должны понимать на этой работе, что вот, если Божье Слово говорит, что неправильный вес или неправильная гиря, это мерзость перед Господом, поэтому вы так стараетесь, чтобы у вас было все хорошо, не было никаких потерь, и не было она говорит, вы не знаете моего хозяина, он говорит, будешь жить на то, что заработаешь. Я говорю, вы просто не того хозяина себе выбрали. Вы выберите себе, и начинаю говорить, и так, слава Богу, то, что у меня открыто, то я могу подсказать молодежи. Вот у меня такой вопрос к вам. Скажите, пожалуйста, вот вы говорите, есть организация, а есть какой-то или контактный телефон, чтобы, если решение какого-то вопроса, не знаешь, как поступить правильно, чтобы можно было хотя бы позвонить и проконсультироваться, как вот Бог видит этот вопрос, как по Слову Божьему правильно поступить, если можно. Если можно в ефірі, если нет, я потом поступлю. Ні, в ефірі ми не даємо на телефоні нічого, але Сергій, напевно, залишить якісь координати. Спасибо. Всі, кому цікаво, ви можете Благодарю. Після рев'ю телефонувати на свій номер. Раз уж вам відкрита, це грань Слова Божьего, щоб правильно везде, даже Божьими деньгами, которые он нам доверяет в этом мире, щоб ми правильно поступали, потому що не все ще знаєш правильно. Спасибо вам большое. Дуже дякую вам. І можна навіть сказати, що ось на нашому сайті є спеціальна вкладка, де або повідомити про хабар, або про звичайну ситуацію, яку ви не знаєте, чи це правильно, чи неправильно. Просто в Гуглі знайти «Ні хабарництво». Ви можете знайти цю вкладку і написати про вашу ситуацію, в якій ви сумніваєтеся, і ми дамо відповідь. Угу. Ми сьогодні говоримо про такі, в принципі, актуальні речі, і через те от маємо телефонні дзвінки. Здравствуйте. Алло, слава Богу, мене звати Валентина, я з Києва. А будьте добрі, сьогодні, от зараз на поліклініках потребують теж благотворительні внески. І як, потрібно давати чи ні? Поліклініки, отже, сфера медицини, так, ми торкнулися. Дуже актуальне питання. Все залежить від того, наскільки ви можете поставити своє рішення на контроль і на правильність. Чи правильно ви поступаєте, чи ні? Чи правильно ви розпоряджаєтесь тими ресурсами, які Бог вам дав, чи ні? Тому що дуже часто люди, знаєте, отак дають гроші, а не думають, що, слухайте, можна бути осудженим Богом за те, що ми неправильно використовуємо Божі ресурси. Ми більше того, ми можемо злочинити тими ресурсами, які Бог дав. Тому в даному випадку, те, що я сказав, найперше, ви повинні виходити з того, для чого ви даєте цей благодійний внесок. Тому що я вам можу сказати, на 80% благодійні внески – це є корумпована схема. Ряду лікарів і ряду чиновників відповідних установ через те, що потім собі будувати дачі, відпочивати на різноманітних нехороших місцях, різноманітних клубах і тому подібне. Тому ми повинні бути дуже уважні, щоб запитати – задавайте питання, для чого йдуть оці благодійні внески? Куди я їх сплачу? Яка мета призначення цього благодійного внеску? Якщо вам не хочуть давати відповіді, або, знаєте, з такою злостю реагують, знайте, що ви можете спокійно не давати благодійний внесок. Якщо вам будуть хамити, або будуть розказувати, що ми вам не надамо відповідних медичних послуг, одразу йдіть напряму до головного лікаря. Або ви їм скажіть, що я піду до головного лікаря по факту вашої непрофесійної і неетичної діяльності. Або вони самі вам повинні відповідно надати ці послуги без відповідно сплати благодійного внеску. Тобто про що я говорю? Ви спокійно можете не сплачувати благодійних внесків і вам повинні надані всі медичні послуги, які ви потребуєте. Ну, теоретично це так, але практично
людина думає, мені простіше здати, що кажуть, і все, щоб все було як і раніше, як і завжди. Тому що, якщо я почну сваритися, мені дійсно послуг не нададуть, мене там покриють матом, а коли я піду до головного лікаря, то там буде зачинено, і його, як правило, не буде в кабінеті. І я далі не знаю, куди йти скаржитися, адже у мене немає часу ні на що і так далі. Тобто є сумніви і є страх. І мені здається, що страх, він і штовхає нас на компроміси. Ви знаєте, теоретично набагато легше жити гріховним життям, ніж практично жити святим життям. Якщо ми називаємось християни, і ми маємо Біблію перед собою, яка дає нам ряд постанов, як ми повинні жити, то ми розуміємо, що це важче, але це треба робити. Практично, я вам хочу сказати, багато людей, які зі мною в Русі, і я в тому числі, хабарі благодійних внесках не платимо, і нас нормально медично обслуговують. Тільки треба дати зрозуміти людям, що, друзі, ми готові дати, заплатити за конкретні медичні послуги, але це повинно бути правильно. Мої гроші не повинні йти на алкоголь, на сигарети, на дівчат легкого поводження. Те, що зараз відбувається, ми несемо звіт за ці гроші, які Бог нам дав. Тому, коли я приходжу і сплачую, мене вимагають благодійні внески, я дуже спокійно задаю ряд питань. І я знаю, коли іде, якщо немає головного лікаря, обов'язково в лікарні є особа, яка виконує його функції. Нема головного лікаря, яка особа його заміщає на даний момент. Розумієте, я можу виправдати людей, які жили, коли не було інтернету. Я можу виправдати людей, яким 70 і більше років. Нам сьогодні виправдань немає, тому що в нас є інтернет, в нас є комп'ютер, і ми знаємо про сьогоднішні технології. Просто ввести в інтернеті запитання, як не сплачувати хабарі в благодійних внесках, чи тому подібно, чи будь-які питання, які вас цікавлять, і ви в інтернеті знайдете нормальні поради і відповіді, як це робити. Я розумію, що це складніше, але не це нас Бог покликав, щоб бути світлом і сіллю для цього суспільства. Тому це важче, але така наша воля, така наша доля. З нами Сергій Гула. Ми повернемося до розмови після короткої музичної паузи. Нагадаю, для тих, хто хоче взяти участь в розмові, телефони наші 280-0305, 280-26-25.
Наш гість – юрист Сергій Гула. Маємо телефонний дзвінок і запитання або ремарку від слухачки. З нами Світлана. Добрий день, Світлана. Добрий день. Слухаємо вас. Сергій, будь ласка, скажіть, пожалуйста, а якщо це хабарництво на уровні керівників? Ну, мене, допустим, інтересує питання ті ж самі лікарні. Якщо головний лікар, якби в курсі цих питань, і до кого можна обратитися ілі, як би сказати, звернутися, щоб це питання по поводу цих взятків, цих хабарів, вияснити це питання, якщо моя совість не хоче це робити? Дуже дякую вам за запитання. Ну, найперше можу сказати, що на сьогодні є урядова гаряча лінія. Вона є в інтернеті, я зараз не готовий сказати, але вона є в інтернеті. Туди можна подзвонити, це перше. Друге, є управління охорони здоров'я відповідного району. Також в інтернеті можна знайти телефони і сказати, що конкретний лікар застосовує ті чи інші схеми. Також можна написати нам на сайт руху «Ні хабарництво» про конкретну ситуацію і про конкретного хабарника. Там є наші і контакти, і є вкладка «Повідом про хабар». І тоді ми вже візьмемо цю ситуацію, офіційно викладемо в відповідному зверненні до прокуратури, до Міністерства охорони здоров'я про дані факти, і вони вже будуть розслідувати про таку ситуацію. Ми торкнулися таких галузей нашого життя, от як медицина, трохи говорили, до речі, про освіту, так? Все починається теж з дитячого садочка, школи, ну, а про вищі, це взагалі окрема тема, хабарництво, щоб скласти сесію, там, вступити, або ще щось, там, отримати ступінь якийсь. Скрізь той самий принцип, так? Тому що ну, батькам, наприклад, в садочку, в дитячому, кажуть, що, ну, ви ж розумієте, там, от, ну, начебто, держава нічого не робить, нам не дають, а треба робити ремонт, покупати там горщики нічні, ліжечка, там, ще щось, тому ось, будь ласка, вам папірець зі списком, що треба, ось така сума, не менше, щось таке, от, як батькам. Ну, ставитись до цього. Найперше, наша рекомендація – дізнайтеся, чи не обманюють вас. Тому що дуже часто ми стикаємося з тим, що, наприклад, в дитячому садочку чи в школі кажуть, держава ні на що не виділяє гроші. Нема просто, от в принципі немає грошей. А вікна дерев'яні. Діти мерзнуть в холодну пору року. Тому, шановні батьки, от скиньтеся грошима і поставимо відповідні вікна. І батьки вірять і це роблять. А один батько, не повіривши це, пише звернення в управління освіти відповідного району. Скажіть, будь ласка, чи на таку-то школу виділялися кошти щодо вставки відповідних пластикових вікон? І виявляється, що бюджет виділив кошти на заміну вікон. Що було в даній ситуації? Була просто подвійна схема. З батьків збирали гроші, вложили собі в карман, а держава міняла вікна. А батькам пудрили мозги, що насправді це вони поставили вікна. Розумієте, про що ми говоримо? Чітко дізнайтеся, чи відповідні ваші кошти йдуть дійсно на потребу вашої дитини. Тому зробіть максимально прозоро ваші відносини, особливо в фінансовому плані, між вами, школою чи дитсадиком. Дізнайтеся, хто збирає кошти, куди вони йдуть, що закупили, який залишок відбувся, розумієте, там, де немає прозорості і контролю, там обов'язково є зловживання і крадіжка. Тому віруючі люди, вони найперше свідомі, вони ті, хто прагнуть правди. Ось одна з наших рис, як віруючих людей. Ми прагнемо правду, ми не дозволяємо не тільки себе обманювати, ми не дозволяємо обману взагалі існувати в тому чи іншому середовищі. Тому я не проти, що, наприклад, щоб батьки здали відповідні кошти, хоча це не повинно бути в природі, на
серйозні речі, які дійсно потребують конкретні батьки. Але будьте свідомі того, щоб отримати всю необхідну інформацію. І наостанок, дійсно, це дуже цікаво, сьогодні марка така йде, що депутати Верховної Ради своїм коштом не роблять ремонт у Верховній Раді. То чому батьки повинні робити своїм коштом ремонти в дитячому садку? Це також філософія, яка заслуговує на увагу, і ми про це також повинні думати і говорити. Наш гість Сергій Гула, маємо телефонний дзвінок від Івани. Здравствуйте. Добрий день. Доброго дня. Можна задати вам запитання? Коли дитина так. мене була маленька, я дала відмову на прививки, а тепер їй треба йти в школу, і мені потрібно, каже, заплатити 1000 гривень, щоб мені написали всі прививки. Але це ж обман, для чого мені ці всі прививки писати? А так, кажуть, в школу не візьмуть дитину. Ну, один закон є, що... Можна писати відмову, а в школу не беруть без прививок. Ну, як мені поступати? Дякую. Дякую вам за запитання. Найперше, очевидно, що ви не повинні платити ніяких 1000 гривень. Тому що це обман і це те, що засуджує Бог. І це, звичайно, йдуть ці 1000 гривень на хабарі. І, відповідно, це є зловживання і ситуація неправди. А там, де є ситуація неправди, рано чи пізно вона вдарить саме вас. Тому цього треба остерігатися. Це перше. Друге. Конституція України і закон України про освіту чітко передбачають обов'язковість освіти. Що це означає? Це не залежить від будь-яких чинників. Чи у вас є прививки, чи у вас немає, вашу дитину зобов'язані взяти відповідну школу. Якщо хтось говорить, що він не візьме вашу дитину в школу, найперше звертайтесь до нього письмово. На якій підставі він чи вона, директор школи, не хоче взяти вашу дитину в школу. Там, де, знаєте, йде вже письмові питання, то вже конкретний чиновник побоїться щось написати. Але якщо би він написав, то ви йдіть зразу в управління освіти вашого району, де є відповідні особи, яких якраз бояться директори. І чітко скажіть, що конкретний директор незаконно в порушенні Конституції України, закону України про освіту, не допускає мою дитину до обов'язкової освіти. Тому на вашій стороні і правда, і Бог, і Конституція, і закон. Цим озбройтеся, почитайте ще щось в інтернеті і йдіть з правдою влаштовувати вашу дитину в школу. Обізнаний, отже, озброєний. Поради від Сергія Гули на Світлому Радіо, як від юриста. Маємо ще один телефонний дзвінок. З нами пан Андрій. Здравствуйте. Здравствуйте, брати. Це брат Андрій Шпонтак. Сергій, я за вас голосував. Дякую вам. От тоді, по цьому голосуванню фейсбучному. Дуже дякую. І дуже радий, що ви в тому комітеті, дуже важливому. І мене торкнулися ті слова на початку інтерв'ю, що ви раді були бачити, зустріти багато братів-християн у різних громадських організаціях. І от, наприклад, мій друг Павло Федоров, пастор, теж там активний дуже. І його тема – це роль християн у політично-громадському житті України. Чи не могли б ви про цю тему кілька слів коротко сказати? Дякую. Дуже дякую вам. Я думаю, що, знаєте, зараз відбувається серйозна зміна парадигми того, що віруючі люди не повинні йти в політику. Я думаю, зміна йде дуже позитивна і хороша, що багато віруючих людей усвідомлюють не тільки необхідність, а великий обов'язок перед Богом, щоб йти в політичну сферу і там приносити біблійні принципи. Тому я думаю, цей рух, який ви також назвали, він також в цьому напрямку рухається, тому що політика буде допоки грязної, допоки наші віруючі люди будуть казати, що політика не від Бога. Сергій, ви також радіоведучий, є така програма «Правовий індекс». Так, які основні теми піднімаються і які найрезонансніші теми
ну, от від, ну, ви от фідбек відчуваєте, да? Там дзвінки, телефоні, можливо, листи і так далі. Що людей цікавить, угу. про що вони хочуть говорити і чути? Угу. Як правило, це, знаєте, сьогоденні питання, яких людей стосуються. Це і питання захисту прав власності, це і питання захисту прав споживачів, це і питання спадкування, це і питання судів. Знаєте, те, що, як я кажу, що є буденним і що стосується кожного дня, з тим і люди і дзвонять, і запитують, от як сьогодні, так? Де люди дійсно стикаються з конкретними проблемами, і вони хочуть знати, як же ж поступати правильно. Тому ось ця передача, вона дійсно покликана до того, щоб людям надавати відповіді максимально просто на їхні конкретні життєві проблеми. Ще одне запитання у мене до вас є про власне принципи. Ви говорите... перевиховати або виховати як нову еліту безхабарно. Ну, взагалі, це смілива така заява, виховати еліту, нам здається, еліта – це якісь олігархи, як ми можемо взагалі впливати на все це? Це великі люди, вони високо літають, а ми люди маленькі. Так от, власне, тут два аспекти. З одного боку, є глибинне – це те, чим Світле Радіо займається. Тобто ми намагаємося... Ну, не те, що там обходити гострі кути, а ми просто розуміємо, що Бог діє зсередини через любов, через Він просвітлює світлом Святого Духа, але з іншого боку є зовнішні методи важелі впливу, так би мовити. Так. Це страх, перш за все, коли. Так от, в який спосіб, яке ваше бачення от цього перевиховання еліти, виховання нової безхабарної еліти в Україні? Насправді, першим і головним чинником в цьому питанні я бачу активну, праведну роль саме християн. Тому що, знаєте, якщо ми не будемо тільки на словах християни, але нашими конкретними життєвими вчинками, тоді ми дійсно стаємо оцією елітою в хорошому розумінні, насправді. Не в поганому розумінні, а в хорошому розумінні елітою, до якої тягнеться все суспільство. Розумієте, так чи інакше, в Божому Слові написано, що всі очікують откровень Син Божих, так? Синів Божих. Всі дивляться, можна сказати, на Сіон, тому що це гора, яка високо. І всім, знаєте, необхідно ось це, знаєте, свіжий подих праведності, я б так сказав, так? Люди шукають хорошої альтернативи сьогодні в суспільстві. Люди дуже часто шукають їх, Бог знайде, Бог знає в чому. Але якщо ми, християни, дійсно своїм життям покажемо, що ми ось ця є еліта, яка здатна служити цьому суспільству, яка здатна помагати цьому суспільству, яка здатна дійсно показати істинність, вирішення їхніх проблем, істинність їхнього життя, істинність їхнього покликання в конкретному середовищі, то, знаєте, це та еліта, яка буде здатна, по-перше, сама вже усвідомити нові правила життя в нашій країні відповідно до Біблії, але також передати ці правила і нашому суспільству. Дякую. Наш гість Сергій Гула, юрист, адвокат, керівник юридичного служіння Всеукраїнської християнської асамблеї, перший заступник голови Асоціації християнських юристів України, голова організації в Національному Русі «Ні хабарництву». Дякую за ваші поради, Сергій. Будемо сподіватися, дійсно, що ми і самі візьмемо участь, посприяємо і побачимо перетворення на краще українського суспільства, побачимо більше людей з переконаннями, більше принципових людей, чиї принципи стоять на Божому Слові. Дякую вам.